Вчора у Карпатах травмувалися двоє туристів з Харківщини. Про це повідомили в управлінні з питань цивільного захисту облдержадміністрації. Травмувалися вони під час проходження туристичним маршрутом в складі групи з 4 осіб. Для надання допомоги на місце виїхали верховинські рятувальники. По прибуттю вони надали медичну допомогу і допомогли їм зійти до підніжжя гори. Там туристів передали медикам, які доправили людей до лікарні. За даними рятувальників, стан потерпілих задовільний. Виставку-конкурс «Портрети та натура 21-го століття» відкриють сьогодні в Івано-Франківську в галереї «Арт Намур». Такий захід організовують вже втретє. За задумом організатора проєкту Володимира Прокопишина, метою є віднайдення тих рис, які б відрізняли портрет від робіт цього жанру попередніх історичних періодів. Представити свої твори мають можливість митці-живописці, скульптори та фотографи, які працюють у жанрі портрету. Початок о 16-й годині. Книжку Бориса Крамера «Пернач полковника Вухналя» презентують сьогодні в Івано-Франківську. Початок о 18-й годині в книгарні є. Більше про це розповів організатор заходу Василь Кімайчук. В книзі розповідається, що згоріла хата у коваля Бориса Циганчука. Пожежники виявляють у ній обгорілий труп. Виявляється, що це не коваль, а хтось інший. Майор поліції Артем Нагорняк, який береться за розслідування, встановлює, що Борис Циганчук на запрошення професора Вознесенського поїхав на виставу власних робіт у Париж. Про що книжка? Автомобіль вагою 2 тонни 300 кілограмів на кілометрову відстань вчора протягнув франківський патрульний Віталій Смолій. Цим встановив особистий рекорд. Більше розповість Олександр Букатюк. Рекордсмен патрульний Віталій Смолій каже, що зазвичай автомобілі тягнуть на масу, а він вирішив встановити рекорд саме на відстань. Рекорд неофіційний, я, скажімо так, його сам придумав. Це тяга важкого автомобіля, автомобіль масою 2 тонни 300 кілограм на відстані 1 кілометра. Це я сам собі придумав колись, як побачив відео різних силачів, які тягнуть. Я подумав, що наскільки я знаю, я слідкую за спортом, на довгу відстань такі автомобілі ще не тягнули. Тягнуть на масу, на 17, 20, 30 тонн, а на довжину ніхто не тягнув. Я вирішив це зробити. Тренер Віталія Смолія Василь Пастух розповів про процес тренування та про плюси і мінуси на шляху встановлення рекорду. Було функціональне тренування і це було досить спонтанно у Віталіка. Підготовка тривала не дуже багато часу, але Віталік молодець. Трошки, можливо, з диханням було не досить правильно, але це з боку трошки можна було говорити легко, але насправді трошки темп він не підтримував, який потрібно, а так загальному досить непогано. Автомобіль вагою 2 тонни 300 кілограм на кілометрову відстань Віталій Смолій протягнув за 14 хвилин. Олександр Букатюк, Андрій Шостакевич, UA Карпати. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин у прямому ефірі дивіться о 13:30. На все добре.